Так, друзі, ну все, вітаю вас. Давай. Сиди сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, чудова новина. Я вітаю вас. Це, ну, просто. А тепер місяць. Вибили их! Вибили! Это уже наше! Это уже наше лесо! Класс! Ну що, покажи в ньому? Ще не вмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, братя українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запанує вітря у зорі. Покажем, що ми брати.